одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Так, дуже добре. Я б навіть сказав, прекрасно. Давай швиденько закінчуємо. Ще кілька хвилинок залишилося. Ой, ой, я нічого не бачу. Ай, ой, щось зі світлом зіпсувалося. О, світло, уре! Наша книга, дивись. Ой-ой-ой-ой, добра книга, вона теж зіпсувалася. Та ні, тут щось є, поглянь. На початку не було нічого, і навколо панувала суцільна темрява. Тож Бог створив день і ніч, небо, землю і моря. Створив усіляку зелень, траву і дерева на землі. Потім Бог створив зорі на небі і 2 світила – сонце, щоб правити днем, і місяць, щоб правити ніччю. Створив Бог також риб, птахів і усіляких тварин. Після цього Бог створив людину на свій образ і подобу. Створив Бог чоловіка з пороху земного, а потім подихом життя дмухнув йому в обличчя, і чоловік ожив. Як це? Що сталося? Де я? А ім'я того чоловіка було Адам. І оселив Бог його в прекрасному саду Едені. Посеред саду посадив Бог дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І сказав Бог чоловікові: «З усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того ж дня, коли його скуштуєш, напевно помреш». Потім Бог привів до чоловіка всіх тварин, щоб він дав їм імена. «Так, ти зватимешся жираф, а ти кіт. Ти собака». Але Бог захотів, щоб у чоловіка був друг, який би в усьому йому допомагав. «Недобре чоловікові бути самому», – сказав Бог. Проте серед усіх тварин не знайшлося помічника, який був би подібний чоловікові. Тоді навів Бог на чоловіка глибокий сон. А коли той заснув, Бог вийняв у нього одне ребро і створив з нього жінку. І привів її до чоловіка. «Так, це кістка від кісток моїх. Тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою». І оселилися чоловік і жінка, Адам і Єва, у прекрасному райському саду. І доручив Бог чоловікові доглядати той сад і дбати про нього. І поблагословив Бог чоловіка і жінку. І побачив Бог, що усе, що він створив, добре. І скінчив Бог 7-го дня працю свою. І поблагословив Бог 7-й день і освятив його. Класно! Як добре, що у нас є добра книга! І добре, що є світло! І наша кімната! І бібліотека! І добре, що є ти! Ха-ха! І ти! Ха-ха! Добре, що є день, і ніч, і ранок! Ранок, ранок! Нам час ховатися!